Повістка повторно, юрист пояснив, чи можуть її вручити. В Україні триває загальна мобілізація, чоловікам призовного віку від 18 до 60 років вручають повістки. Чи можуть повторно вручати повістки людям та в яких випадках йдеться у матеріалі tsn.ua. за словами юриста Ростислава Кравця, повторне вручення повісток в Україні не така вже і рідкість. Повторно повістки можуть вручатися якщо. Якщо людина за певних обставин її не отримала, якщо особі не змогли вручити повістку. Повторну повістку можуть направити як для уточнення даних призовника, так і для проходження ВЛК, аби з'ясувати придатність до служби. В разі, коли військовозобов'язаний не з'явився до військомату у назначений час. Громадяни, які ухиляються від служби у лавах Збройних сил України та які раніше були засуджені за статтею ухилення від призову з мобілізації, не підлягають зняттю з військового обліку, їм вручатимуть повістки повторно. Навіть сплата штрафу чи арешт не звільняють військовозобов'язаного від мобілізації, зазначає юрист. Юрист наголошує, що чоловікам, які ухиляються від проходження військової служби, які не з'являються до військоматів після отримання повісток, загрожує кримінальна та адміністративна відповідальність. За наявку, за викликом до територіального центру комплектування у призначений час передбачена адміністративна відповідальність у вигляді штрафу 3400-5100 гривень із подальшим доставленням особи до ТЦК. Так, згідно зі статтею 336 КК України встановлюється відповідальність за ухилення від призову на військову службу під час мобілізації у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 5 років.